В своих попытках уничтожить все живое на своем пути, русские оккупанты постоянно пытаются использовать различные виды вооружения. В частности, это касается и ракет. А после очередных сирен и обстрелов все чаще возникает вопрос, какая же разница между ними, баллистическими и крылатыми ракетами, которыми враг забрасывает украинские населенные пункты. Чем отличается баллистическая ракета от крылатой? Одна летит, а другая падает. Что крылатую ракету можно сравнить с самолетом или беспилотником, который летит низко, от нескольких десятков до нескольких сотен метров над землей, на обычно дозвуковой скорости, способной изменять траекторию движения и держаться условно горизонтально в воздухе. Но ее можно легче увидеть, чем баллистическую, и сбить с ПЗРК. Также одна из особенностей крылатой ракеты, она может преодолеть большие расстояния, чем баллистическая. В свою очередь баллистическая ракета отличается тем, что поднимается высоко, а затем по баллистической траектории падает на цель. Поэтому ее сложнее обнаружить и сбить, чем крылатую. Ракета – це новид ракетної зброї, яка більшу частину польоту здійснює по балістичній траєкторії. Напрямок ракети задається системою керування польотом. Старт і розгін ракети здійснюється ракетними двигунами. Піднявшись на задану висоту, відбувається відключення ракетних двигунів. У багатоступеневих ракетах від основної частини від'єднується бойова частина, яка далі самостійно рухається за інерцією і під впливом лобового опору та дії сил тяжіння здійснює по дугоподібній траєкторії вільне падіння. Це і є балістична траєкторія. Швидкість падіння бойової частини залежить від загальної швидкості, яку встигла набрати ракета, та від висоти, на яку вона піднялася. Якщо ракета піднялася в розріджені шари атмосфери з мінімальним опором повітря, це дозволяє набрати гіперзвукову швидкість – більше 6 тисяч кілометрів на годину. Тому таку ракету майже неможливо збити без спеціальних систем ракетного перехоплення потужним радіолокаційним виявленням. Bye.